І так, доброго дня всім, друзі. Сьогодні у нас є замовлення. Будемо робити акцентну сіну венеціанку від компанії Feidal Україна. Це буде у нас якби позолота на кракелюрному лаку, кракелюрний лак плюс венеціанка. І так, зараз у нас є оця сіна. Є у нас ґрунт від компанії Feidal Україна, ґрунтовка глибокого проникнення. Починаємо ґрунтувати. Добре прогрунтовуємо, тому що в нас буде досить багато слоїв. Ще раз акцентуюсь на тому, що у нас буде Венеція на основі кракелюрного лаку. Ну, як завжди, біля підсадини, тут є у нас маленькі багети. Тому біля скотчем, підскотчем. Прогрунтовуємо щіточкою. І так, друзі, зараз ми наносимо у нас золото. Це краска від компанії Feidal. Це буде основа під нашу Венецію. Тому також краї проходимо щіткою. І наносимо нашу фарбу. Це наносимо перший слой, тому що для кращого ефекту, потім, як буде все зливатися, ефект цих тріщин, то будемо проходити в два шари. По периметру у нас оклеєно делікатним скотчем, тест дуже вже випробуваний, тобто не знімає краску і збиток краски з стін, з якими ми не працюємо. Потім, після цієї покраски, це основа під Венецію, буде наноситись кракелюрний лак. Теж подивимося, мабуть, два шари. Для кращого ефекту. І потім, після нанесення венеціанки, у нас кракелюрний лак создасть ефект тріщин. І це буде кращий ефект через всі тріщини, у нас буде проявлятися це золото. Все гарно розкатуємо, це у нас основа, як я вже казав. Зверху у нас піде вже кракелюрний лак після другого слою. І потім Венеція. Тобто у нас буде все якби зроблено під старовину, під тріщину. І так, друзі, сьогодні у нас ось такий є кракелюрний лак від компанії Feidal Україна. У нас є підготовлена стіна. Це у нас основа позолота також від компанії Feidal Україна. А зараз будемо наносити кракелюрний лак. Теж подивимось по результату, мабуть, в два шари. Добре, його розкатуємо, щоб у нас лак покрив повністю нашу основу. Тому що після лаку, після повного вискання лаку, будемо наносити венеціанську штукатурку. У глаз проходимо щіткою. Зараз наносимо кракелюрний лак від компанії Feidal Україна. І після будемо наносити венеціанську штукатурку. І ось, друзі, я і казав, у нас зараз є, нагадую, основа у нас золото, покрите кракелюрним лаком, зараз наносимо венеціанську штукатурку.
світло-коричневих кольорах. Зробили декілька різних рітів з даної Венеції. Зараз тепло, і от починає проявлятися наше золото, проявляються тріщинки. Тобто ефект кракелю зараз присутній. І так, ось що в нас вийшло. Це в нас зверху Венеція, основа золото, кракелюрний лак, плюс венеціанка під мрамор. Це тільки що доробив, і вже в нас починають з'являтися тріщинки. Досить непоганий малюнок вийшов. Ось зверху у нас вже є тріщини, ефект тріщин. Дивіться, дуже гарно видно. Після висихання, я думаю, що це буде завтра, будемо трошки очищати за шкуру і будемо покривати зверху захисний шар воску. І так, друзі, сьогодні ми оцю нашу Венецію трошки пошліфували, але вручну, тому що досить ніжне, це основа золото, кракелюрний лак. А зараз для замовник хоче трошки ось таких прожилок. Тому малюємо ось так у нас.